нашої територіальної громади виникло питання до людей, які знаходяться в цьому приміщенні. Зараз в міській раді відбувається сесія. Туди приходять депутати, туди пропустили кілька чоловік з громадськості. Наші представники громадськості постараються донести до депутатів ті думки, які були обговорені на відкритих обговореннях громадськості перед тим, як ми сюди прийшли. Всім журналістам і всім громадянам, хто прийшов сьогодні на мітинг, коротко розкажу, чого ми зібралися. Ми хочемо спілкуватися з владою. Ми хочемо, щоб громадяни могли вільно доносити свої проблеми, які накипіли у нас, і разом з владою вирішувати ці проблеми. Вже більше року в нашій Україні відбуваються історичні події, коли наша Україна почала змінюватися. Ми перебачили за цей рік дуже багато. Але основне, ми зрозуміли, що жити так, як в минулі роки, ми вже не можемо, не будемо і не хочемо. І на сьогоднішній день я не говорю про всю громадськість, але про частину громадськості, яка вже готова закачувати рукава і допомагати Україні ставати кращою. Саме тому частина активних громадян сьогодні зібралася для того, щоб домовитися, для того, щоб донести до Вінницької міської ради про те, що голос кожного вінничанина має бути почутий. По-перше, я хочу зробити повідомлення. Виступати мав Віктор Васильович Малиновський, але так сталося, що сьогодні терміново зранку його було викликано на допит і для подачі в якості свідка всіх роз'яснень стосовно захоплення приміщення Вінницької обласної ради 6 грудня. Хоча всі прекрасно розуміють, що жодного захоплення і жодних незаконних дій не було і не відбувалося. І тому немає і не було нагальної потреби його сьогодні саме зранку забирати на глядач будь-яких показів. Це по-перше. Щоб вся громада знала і всі активісти, що невідомо, яким чином і хто може бути наступний. Тобто терор нашої влади і далі продовжується. Більше того, всіх нас, а чому саме він? Тому що питання, які піднімалися стосовно житлово-комунального господарства Вінниці, доволі актуальні і доволі кричущі. І ті питання, що нам розказують, що тарифи Вінниці самі низькі по всій Україні, це відверта просто брехня. Тому що навіть в Києві вода, яка качається з Дніпра із свердловин інших, вона коштує набагато дешевше води, ніж у Вінниці, і оплата комунальних послуг чомусь в Києві набагато дешевше. Якщо навіть брати по площі абсолютно рівноцінні квартири. Нам постійно вкладають у вуха, що ми живемо шикарно, в нас все хорошо, і всі соціальні витрати і субсидії, і якась адресна допомога може покрити всі соціальні проблеми і соціальні пільги, ті, що відбуваються в суспільстві. Але, на жаль, ніхто відверто не каже про те, яким саме чином буде розподілюватися ця адресна допомога, яка саме соціальна програма буде налаштована для наших мешканців, і чому саме кошти з державного бюджету витрачаються на приватні структури типу охоронних фірм «Гепарду», кордону безпеки та інших фірм. Це саме наші кошти, які йдуть не за цільовим призначенням і які мали би бути скеровані на соціальну сферу. І на саме покриття цих тарифів, які, на жаль, невідомим напрямком, які піднімаються і які, до речі, не є прозорими. То, до чого добивається громада. Більшість людей і тут присутніх займалися питаннями ЖЕО, яке було створено абсолютно незаконно. Є відповідний протест прокурора, але Вінницька міська рада досі ігнорує, не виносить його голосування на сесію. Тобто в людей свідомо забирається майно, безпідставно підвищуються тарифи, не виконуються певні послуги,
відповідним товариством, але ніхто нічого на це міська влада на це не реагує, прокуратура також, і відбувається те, що відбувається. Людей просто відверто грабують. Є багато коштів, які відповідно до закону і перевірок чітко встановлено, що ТОВ ЖЕО повинно повернути звичайним громадянам кошти, які незаконно були стягнуті на незаконних тарифах. Але досі вони не повернуті. Тобто ці питання є доволі актуальними, особливо на сьогоднішній день, враховуючи ту обставину, що тарифи будуть підніматися, як нам було обіцяно Кабінетом міністрів, не менш як у 4 рази. Тому я думаю, що ми всі повинні об'єднатися і все ж таки вимагати, як передбачено Конституцією та іншими законами, щоб ці документи були абсолютно прозорими, доступними до кожного громадянина, який має право і бажає знати ці всі обставини. Саме тому ми вимагаємо, щоб міська влада дослухалась до нас, як це зробили депутати Вінницької обласної ради, і все ж таки нас допускали до участі у законотворчих процесах.